Ми повертаємося на стадіон Буковина, де за декілька секунд розпочнеться другий тайм поєдинку Буковина нафтових Укрнафта Охтирка. Після першої половини зустрічі ми виграємо 1-0. Єдиний м'яч поки що забив Степан Маковичук. Красний гол в падінні головою після хорошої комбінації. І давайте нагадаємо склади команди. Наші гості в нашій формі, жовто-чорній. Ворота Євген Дейнеко, 33-й, 25-й Сергій Карпенко, 3-й Олександр Тарасенко, 23-й Владислав Зайчук, 15-й Павло Карлов, 4-й Леонід Бояринцев, 8-й Денис Маринчук, 14-й Ілля Коваленко, 37-й Іка Мепор'я, 10-й Сергій Мотуз. І ще до перерви, замість Дмитра Вітра, який грав під 16 номером, вийшов Артур Карноза, 42-й номер. У запасі у гостей 31-й Денис Рильський, 17-й Михайло Юрченко, 19-й Олександр Ліщук, 11-й Богдан Єсип, 9-й Ігор Прокурор, ось так ось, і 7-й Олександр Саванчук. Головний тренер гостей Сергій Мізін, старший тренер Юрій Біньо, тренер Вадим Колесник. І наша команда в воротах: 33-й Олександр Чурілов, 22-й Іраклій Цихолія, 3-й Вадим Мельник, 9-й Олег Керчу, 26-й Сергій Басов, 35-й капітан команди Руслан Гунчак, 7-й Роман Дорош, 21-й Євген Сантропинських, 15-й Олександр Донець, 18-й Олександр Семенюк і 10-й Степан Маковичук, автор єдиного поки що голу. В запасі у нас сьогодні голкіпер Сергій Пресняков, 11-й номер Роман Степанков, 23-й Валерій Блажко, 6-й Андрій Даньків, 4-й Сергій Зелді, 25-й Владислав Рущенко і 17-й Юрій Головачук, президент клубу Василь Орлецький, генеральний директор Микола Клим, спортивний директор Віктор Олійник, головний наставник Вадим Заєць, тренер Сергій Черняк, тренер воротарів Юрій Овчаров і лікар Валерій Чинчик. Це наші судді. Ми не представляли в першому таймі навіть арбітрів. Геннадій Махно, Кіровоград, йому асистують Любомир Харко, Луцький, Тарас Соломчак, Бучач, Тернопільської області. Четвертий арбітр Михайло Маланчук, Чернівці, Кисмень і делегат Федерації футболу України Мирон Біць, львів'янин. Там показував, намагався Охтири з таким ось випросити штрафний, не вдалося, хоча, здається, таки дісталося йому десь в обличчя удар. Басов на випередження зіграв, Мельник подалі. Подалі, але не просто подалі, а в район, де перебували Семенюк і Донець. Ну, нагадаю, що Ігор Мігалетюк у нас нещодавній гравець Буковини в ефірі. Ігоре, як гадаєте, що Вадим Заєць в перерві говорив? Ну, ви ж неодноразово слухали, що говорять в перервах наставники. Цього разу, як ви гадаєте, які настанови були головного тренера чернівчан на другий тайм? Ну, в своё время, то, что Вадик все время наголошивает, скажем так, то это атаковать дома, ну, все на победу. То есть я не думаю, что что-то поменялось, потому я думаю, что как мы из этого все видим, ну и... Что... По-моему, Руслан Гончак получил серьезную травму. Там Дорош, Роман Дорош отримав по нозі, намагаючись вибити м'яча. В цій ситуації дісталося йому, ну, незручно, так зачепили не в на тій фазі, коли небезпечно. Ну, і... Я хотів договорити, ну, нас, то, що команда, наверное, нічого не поміняла в своїх планах на ігру. Просто мы видим, агрессивно начала Охтырка, потому что команда, как говорится, не лыком шитая уже в этой первой лиге, потому нас еще ожидает очень хороший второй тайм. До речі, ми говорили, ну, на час трансляції, я думаю, що вболівальники вже будуть знати всі результати із офіційного сайту футбольного клубу Буковини, який дуже один з кращих називають в Україні, взагалі серед футбольних сайтів, ну і на інших там партнерах, там Sportbook.com і інші інтернет-видання, в тому числі, будуть знати результати. Але на даний час ось називаємо, що напередодні Динамо 2 обіграло Вінницьку Ниву 3-1,
Чорноморець розгромив Енергетик 4-0. Енергетик, який залишився без, зокрема, Олександра Семенюка, який прийшов, повернувся до Буковини. Головне, забивала команда. Ну і вже сьогодні деякі матчі зіграні по ходу можемо повідомити, що Арсенал, Білоцерква, Сталі розійшлися мирно в лапках 0-0. І Львів, ФК Львів, який ось проблемний, все-таки переміг Крим Теплицю 2-1. Тобто продовжує, поки на даний час продовжує залишатися серед головних претендентів на вихід до прем'єр-ліги. Ну, ось така ситуація у нас на даний час. Ну і ми виграємо 1-0. Сподіваємося, що вдасться втримати цей рахунок. Що там арбітр показує Чурілову, суворо попереджає про те, що слід оперативніше вводити м'яча в гру. Ну, зрозуміло, це такі зауваження традиційні для команди, яка виграє. Зауваження, які отримує. Та штука почала. Так. Ну, але на всяк випадок для профілактики, кажуть, попереду. Ну і давайте кілька слів скажемо про Мельника, який у нас в складі серед новачків. Він 80-го року народження, досвідчений гравець, уродженець Сарненського району Рівненської області. Виступав у командах Верес, Борис Вен, Бориспіль, Металург Донецьк, Таврі, Сімферополь, Ілічівець, Маріуполь. Ілічівець, як ми вже говорили, він був капітаном команди. Ось, ну, але все-таки західний хлопець, так, з Рівненської області, він у нас під третім номером грає на поле. Ну і Семенюк, який зараз наш гравець, який повернувся, вихованець українського футболу, свого часу в Донецьку він там тренувався разом з Іліним Сергієм. Так ось Семенюк 87-го року народження, молодий перспективний гравець ще. Виступав у командах Шахтар Дубль, Шахтар Донецького Шахтаря, Шахтар 3, Нива Тернопіль і за Енергетик Крим Буковини він ще виступав, з Енергетики, власне, до нас прийшов. 7 голів забив у першій половині зустрічі за Енергетик. Ну і як ми вже говорили, під час прес-конференції, коли були представлені нові партнери клубу, головним партнером, головним представником цих нових партнерів є Микола Клим, депутат міської ради. Так ось тоді Вадим Заєць, відповідаючи на запитання про Олександра Семенюка, чи, мовляв, чи знялися всі проблеми в нападі, чи триваючи пошуки, він сказав так напівжартома, що домовилися ми з... Не знаю, каже Вадим, чому, мовляв, не так багато, можливо, забував у Чернівцях Олександр Семенюк, що теж і забував він, але всім забив він за Енергетик в першій частині чемпіонату і домовилися, мовляв, що у другій частині, 14-й матчах, він заб'є 8 голів. Ось сьогодні мав би почати вже виконувати цей план. Ну, запишемо ми на счеты його голевую передачу. Я вважаю, що вона була достойна гола. Я думаю, що Вадим Зайц теж зарахує. Євген Сантропинський підкульгував про те, про що говорив Ігор Мигалатюк. Подякував він і арбітру. І замість, це у нас йде 53-я хвилина зустрічі, замість Сантропинських, який у нас заслужив оплески, виходить Степанков, Роман Степанков на поле. І, наверное, тогда Александр Семенюк, наверное, вот мы видим, смещается на место левого полузащитника или... А Степанков йде вперед. Ну, так, в принципі... Хоча... Можливо, хоча... вдвох вони впереду. Лишаються вони попереду вдвох. І Маховичук, можливо, трішечки відтягнуто буде грати. Маховичуку більше звикло грати десь ближче до середини. І да. Він може і віддати пас непогано, який він зараз зробив. І Семенюк! Не, Семенюк хорошо отдавал, тут Сергій Батюк очень кричал, да, куда ж ти віддаєш, он хорошо отдал, а Степанкову просто что-то да, не встиг, да? Что-то ему да помешало, да, хоча перед ним був один з м'ятрів. Атака була дуже грязюча така, і Семенюк віддавав перед порожніми воротами Степанкову, який просто не затягнувся, тобто могло бути цілком... Семенюка. Ну і ми вже чуємо, що готовий долучитися до репортажу Сергій Батюк. Це у нас така заготовка коментаторська, коли ми робимо заміну і після цього Буковина, як правило, забиває. Ми побачимо, в чергову ми перевіряємо цю схему нашу коментаторську. Так.
Ну що ж, відбулася заміна у складі Чернівецької Буковини. Ви бачите, як вдало вона відбулася. Я маю на увазі у команди і на футбольному полі. От, ну там, звичайно, Семенюк ледь-ледь неточний пас. Треба було, звичайно, тут Степанкову дорікати нічого, бо він правильно йшов паралельним курсом. От, ну, поле. Якби, я думаю, газон був пом'якче, це, то, звичайно, в тій би ситуації ще один би гол, якого ми чекаємо, летів би у ворота суперників. Отже, шановні друзі, я радий вас вітати. І з початком вас всіх нового футбольного сезону 2011 року, хоча чемпіонат продовжується, це друге коло, але все ж таки футбольний сезон новий розпочався, і Буковина його розпочинає поєдинком з Охтирським Нафтовиком. Ну, що ж, зустрічаються два лідери, можна так сказати, дві рівних команди, не середнячки, це однозначно. От, і тому приємно, якщо аналізувати, я думаю, тут ви вже аналізували і перший тайм, і коментували його, і болівальники бачили, все це Семенюк не туди відскочив м'яч. От, то дуже радує поки що гра Чернівецької Буковини у першому таймі. Ну, дивіться, ми мали кілька нагод, а чого вартує удар у стійку. Уже, в школі я да. Получив у стійку. Удар мережі! Звідси здавалося, що м'яч летить туди в напрямок воріт, але ми бачимо, що він далеко пройшов повз ворота. Ну, нічого страшного. Все ж таки радує фізична підготовка нашої команди, тому що, бачите, на такому в'язковому важкому полі, ну, поле рівне для обох суперників, але ми виглядаємо краще, і в першу чергу і тактична виучка відчувається наша краща, і фізична підготовка, і командна гра. Ну, слава Богу, як так би мовити. От, і, але потрібно віддати належне гостям, які, от я звернув у першому таймі, у них дуже мобільні і швидкі нападники, тому от треба остерігатися їхніх гострих контратак! Положення поза грою, положення Семенюк не відчув, потрібно було йому загальмувати, пригальмувати Семенюку. Ну, дуже радий, я думаю, Гриша, ви тут говорили про ті зміни в Буковині, які сталися. Ми говорили про те, що Сергій Батюк з Охтирки забивав за Охтирку 3 голи ворота ветеранського Динамо, да. Ми очікуємо самому Євгену такого, так, це було. Компліментів на адресу Нафтовика зараз трішечки, тому що ми в основному хвалили Буковину, треба сказати, ну, що добре і про. Я теж почав з того, що почав хвалити Буковину, справа в тому, що, ну, я вже якось казав, що коріння моє Охтирське, а серце вже Буковинське, тому скільки часу пройшло, дійсно, коли це грав за цю команду. От, пригадуйте, Анатолій Ярмак, Валерій Душков, Василь Ярмак грали такі футболісти. От, вони вже в дитячій школі, Ярмаки працюють в дитячій школі, син Василя Ярмака, до речі, грає за, дай Бог, ПФК Олександрія, зараз у цьому році перейшов, от він друге коло буде грати, і я думаю, ані не приїдуть вони до нас. Ну, принаймні, у суперника Чернівецьку Буковину потрібно віддати і наледний Сашку Чурілу, який в першому таймі пару раз показав. Ну, а Нафтових, ну, дійсно, сам факт говорить, що ця команда старожил першої ліги. Уже все це, цим все сказано, вже скільки років Охтирська команда грає у першій лізі, але приємно те, що Буковина 3-2 виграла у першому колі в Охтирці. Напевно, теж пригадуєте цей матч, ну, то драматичний такий поєдинок був. Пан Сергій користується тим, що ми зараз ведемо репортаж на Буковину, і тому... в Охтирці не чують, що йому приємно, що Буковина виграла. По інтернету треба трансляція буде, так що і в Охтирці, не тільки в Охтирці, а й в Канаді, як ти часто говориш, так? Будуть бачити і чути наш репортаж. Давайте я поясню, чому пан Сергій не погодився з визначенням, що команди міцні середняки, тому що ми то за турнірним становищем в середині в міцній, але близько до, я не погодився, тому що ми близько до лідіруючих команд, п'ять очок до... Ну, до зони боротьби за вихід до прем'єр-ліги. Ну, ми говорили вже про те, що так Семенюк збивають. Ну і ще один нюанс. От коли збили Семенюка, хочеться звернути. Швидко розіграла наша команда. Тяне м'яч, Дорош, може з ним ударити, б'є, але не за, виходить удар. По такому газону м'яч не так. Не ліг на ногу, так. Тобто, якщо говорити, ось 5 очок якраз до 3-4 позиції, а до 7 очок до 2 місця, і, ну, вже ну, я хочу дивитися, я дивлюсь, що ти турніри там... Донець, вихід сам на сам, Донець! Господи, з моєго добивання, високо!
вище. Маковійчук міг би, такий майстер, як Маковійчук, мусив і точніше пробивати в цій ситуації. А вихід Донця сам на сам, ну що, правильно робив, що вирішив питання. От я про що хочу і сказати, да, міг би вліво Семенюку, але в принципі в нього убойна позиція була, то можна було б... Можна було обігрувати вправо, можливо, втекти. Ну, ми про що говорили з Ігорем Галитьком, про згадували те, що... Ой, непогано почала наша команда, хорош розпас, не мав полоні по зерою. Степанков. Віддай, чекай, віддай. Ой, здорово діяли піст. Буде бити Степанков, непогано, але високо. Не підкручував. І м'яч звалився з ноги. Так. Видно вже було по тому, як ставив корпус Степанков, що не видав в нього хороший удар. Ну, ми говорили про такий умовний план, який Вадим Заєць оголосив, що ми домовилися, мовляв, на півзатома, що 8 голів за 8 днів. Так ось результативна передача у нього вже є, а зараз, якби віддав результативну передачу, міг віддати в цій ситуації Донець. Але, на нього? Ну, да. А міг би віддати він Степанкову ще перед цим. Так, бачите, ну, то можна. Ось так. Так. Можна рахувати і ці. Хоча плюси. Міг там і пробити. Він передачу робив якраз Сашко. Ну він то правильно робити у тій ситуації. Футбольно так. Ну міг, в принципі, взяти на себе ініціативу. В даній ситуації він грав командно, не пройшов той пас, ну не встиг трішечки. Чуємо, як знову перегукується протилежні трибуни. Дуже приємна атмосфера. Прикро, що сьогодні паралельно... Тепла атмосфера на трибунах, попри холодну погоду. Погода, і нам коментатор, ну, хоч і не холодно, але все ж таки, і не тепло! Ой-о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 й, от вам і гол! Алябасов, Сашко Чурілов пішов туди, господи, моя воля, ну що це робиться, ви подивіться, не забили три таких голи ми не забили, і ось тобі пропустили такий контрвипад. Причому ми ж то знаємо, хлопці, знаємо такі розіграші приблизні. Ми забиваємо завжди такі голи. Басов забиває, Басов скидає. І от знайшовся свій Басов у Охтирського нафтовика і рахунок зрівняно 1-1. 17-та хвилина другого тайму і рахунок стає 1-1. Забив то Сергій Моту, за от потрібно похвалити того гравця, який скидав четвертий, от я не помітив. Я тут, ви розумієте, там така скидка була, що напевно м'яч, напевно, і там і після його удару міг би напевно влетіти у рота. Можливо, він і залітав. Він і залітав, так, але на всяк випадок Моту. Ой, ну пройдеться передача, ні, підбір. Не встиг Карчу поруч наш аут. От якщо говорити далі про турнірну таблицю, от ми згадували, так от Нива вчора програла, так що в нас є шанс її обійти. Так, у нас є шанс обійти. Крим Теплиця програла, теж є шанс обійти, але для цього треба виграти. Ну ми вже згадували, вже сьогодні Арсенал Сталь 0-0. Ну, треба вийти Чурілову, він і виходить. І Сталь, здається, там ми можемо, 0-0, якщо 0-0, ми можемо вже, ну, наблизитись притул до Сталі. Так. В принципі, ну це можемо, про це ми можемо говорити вже після фінального свистка. Поки що, от бачите, нелогічно, але з рахунок зрівнено, при тому, що, ну, да, правильно ви говорили, пане Сергію, що моментів, Дуже багато. І нічого не було в Охтирців. В принципі, одна, здається, така більш-менш гостра атака в першому таймі, а так нічого не було. І ви знаєте, футбол. Це футбол. Футбол непередбачуваний, тому я боюся, що... Непогано. Донець, віддавайся зразу. Правильно, тільки знову ж... Ну, тепер це Семенюк. Хто там то буде добивати? Боже мій! Господи, як кажуть, футбольному господу ми зараз звертаємося. Ну чому ж ти так не любиш сьогодні нас? Ми дійсно заслуговуємо по грі, по всьому. Скільки моментів, м'яч, ну фатально не йде. Ну якесь везіння Охтирцям сьогодні, ви подивіться, скільки вже рахунок міг би бути. Ну 4 як мінімум, 4, то 3-1.
та й нуль, якби не пропустили того прикрого гола. Але стандарти, ми віримо, стандарти, це теж наш коньок! Ще кутовий, ну, ще кутовий. Було гостро, але м'яч назад завідні. Ви знаєте, от перша подача була на ближню штангу, я думаю, зараз на дальню, на Басова, так би мовити, щоб заплутати суперників. Але побачимо. От Басов сьогодні теж уже раз пробивав у першому таймі. Так. Отак, як я говорив, і знову не таланить! Степанков з лінії воротарського майданчика практично пробив вище воріт на 65-й хвилині, це сталося, а подавав сам Трапинських, у нас подавав у першому таймі звідти, а тепер навіть не встиг помітити. І заміна у нас, ще одна заміна, замість Дороша, якому там дісталося в одному з епізодів. Ну, ризикована, я думаю, заміна. Ну, дивимося, хто виходить, хто виходить. 25-й номер Владислав Рученко у нас виходить. Рученко. Ну, в принципі, на ту ж позицію. Якщо брати минулий сезон, то, звичайно, Здорос виглядав посильніше, от, виконував великий обсяг роботи. Ну, зараз початок нового сезону, тому, в принципі, я думаю, і Рученко вдасться цементувати там захист і центр поля. От, саме центральна вісь дуже важлива у грі нашої команди і будь-якої команди. Тому, я думаю, ця заміна, ну, вимушена дійсно, тому що і дісталося Донцю, і, напевно, заморився. Хоча, ви знаєте, ми в першому колі відзначали двужильність, двосердечність, так би мовити, Рученка, Дороша, який виконав величезний об'єм роботи в кожному поєдинку. Ну, і у нас нема такої можливості, звичайно, як є там в Лізі Чемпіонів. Іграхов, яка помилка, Ферчук не розрахував. І Рученко якраз, непоганий він скид! Ой-ой-ой, не проскочив Гунчак! Перекидав Гунчак через... Перекидав, але не вдалося, а так би міг би бути дуже-дуже непоганий вихід. Ну що ж, і відповідь охтирської команди. Охтирчани теж роблять другу заміну. Першу заміну вони ще зробили у першому таймі. Ну, зараз побачимо, хто вийде на поле. Правда, відверто говорячи, навіть я, хоча і з Охтирки, але, в принципі, нинішній стан і склад НАТОВК не так добре знаю, щоб сказати по амплуа, як вплине на гру охтирської команди ця заміна. Ну, напевно... Іде з поля Ілля Коваленко. Коваленко доволі буковинське прізвище. У нас не так давно був в складі навіть гравець. 19-й виходить на поле Олександр Ліщук, ну тим більше західне прізвище, так? Зокрема, у Кам'янці-Подільському є відомий тренер Ліщук, але з іншого виду спорту. М'яч повертається. Мельник. Ну, ви знаєте, от перше враження. Ні, ну це досвідчений захисник Мельник і перше враження, ви подивіться, як приємно він складає, тому що, бачите, може бути положення по загрою. Там опускає за бокою. Центральний бачився. Ну, вже пішла гра. Ну, я теж побачив, Степанков був положений по загрою, але він повертався на свою половину поля. От, ну, дограли до кінця епізод. Він не дограли до кінця, а зупинили судді на середині судді цей момент. Так от, нема в нас Олефіра, згадуємо Олефіра, от, але я думаю, його сповна замінить і вже замінив Мельник. Маковичук подалі Маковичук відбив і зараз не Семенюк достане чи ні? Буде боротьба, стали корпус, м'яч вийшов, так. Зачепив, я погоджуюсь, я зачепив 19-го номера, там, боротьбі. Десь боковий якраз доволі сумнівався. Наш м'яч, ну, тут вже знову. Обговорюючи перший тайм, хочу сказати, охтерці молодці, гонорові хлопці, трошки нагловаті, ну, і правильно, потрібно на футбольному полі. От, вони в першому таймі, ви пригадуєте, як часто так тиснули на арбітра, на суперників. Ну, натиснуло на 5 жовтих карток. Жовтих карток, скільки нахапалося. І всі по справі, і жовті картки були по справі. Ну, там навіть близько до червоної було. Отже, шановні болівальники, 1-1, поки що 1-1, і ми віримо, Буковинка атакує, спроможна забити. І от зараз, наприклад,
Клад! Гучак був навіть з 3 атаки. Кокметрівський. Ну ще знову. Зараз небезпечний контрвипад. 3-3, доганяє. Ну, жовта картка отримав. Ну, оп. З одного боку оправдана, а з іншого боку вже пригальмував Охтирчан, то в принципі можна було просто блокувати, не чіпати його. І він вже збив його з ходу і обійтися без цієї жовтої картки. Можна було. Ну це ми так тут можемо говорити, вже аналізуючи заднім числом цей епізод. Ну а в пилу боротьби отак зіграв наш футболіст. Ну можна сказати, що оправдана жовта картка. Ну порушення це точно, але можна було б... Я вже сказав, м'якше це зробити. От, а ну. Ой-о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 й-
Я говорив вже ще в першому таймі, ну не тут, а там, от коли пробив Гунчак, пригадуєте, штрафний здалеку, от приблизно така ж відстань була, тільки трошки лівіше. Тоді говорив, що хай Гунчак б'є, тому що м'яч важкий, і дуже важко зараз воротарям його ловити. І от цей епізод продемонстрував ще раз, що дійсно от, Чурілов, здається, в нього... Ну, віддайся на край, віддайся! Ну, неправий Степанков, зараз жовту картку отримає. Отримає по ну, Степанков неправий, вже треба раніше було віддати, віддати. І четвертий номер отримує, боротьба за коментарі сьогодні. Вже після. Битва сьогодні футбольна, ми і передбачали. Чому? Тому що, по-перше, суперники, які грають, тому ми передбачали, що буде битва. І, по-друге, розумієте, що поле важке, поле в'язке, і воно буде сприяти таким зіткненням, які і відбуваються сьогодні на футбольному полі. А це, як наслідок, і призводить до висновків, суддівських висновків, які він робить. От зараз робить чергову жовту картку. Я думаю, що жовту, що там, вимагає червону? Та ну, люди добрі. Ох, терчани, так же не можна, ще й червону дані ситуації, що там, от, ну жовту так, Степанкову за цей зітний жовту, ну що нам, не встигав на м'ячі, і... такі ситуації треба просто ногу прибирати, ну йому хоча не вдалося. Хоча там здається, ось показує Степану Кривчук, що кажуть, щоб ноші. Ну де, шановні земляки, де ж ми вам возьмемо ноші? Ну, швидкої хоча, допомоги. Хоча, вибачте, у нас у лікарському кабінеті, але він знаходиться аж на першому поверсі, далеко, поки принесуть ці ноші. Це теж, напевно, є машина швидкої допомоги, і показують. Так, там, напевно, ви знаєте, там, напевно, і перелом. Перелом, напевно, так, вже цьому, напевно, не доводиться сумніватися. І тепер ну, рішення за арбітром. Я з тривогою чекаю це рішення. З тривогою. Раз перелом чи щось там, то може арбіта, ну. Жовту. І швидкою Степан Маковичук, а ти, я не знаю, ну, бачить оператори наші чи ні. От, Степан Маковичук уже давно махає, кличе, їдьте, а вони підбігають до Степана, з чим про щось поговорити, лікарі. Да, ну що, не зрозуміло, потрібно ноші або виїжджати на поле. Для чого ж то шукати стоїть, так? Для того, щоб просто дивитися не в ту сторону. Зараз симпатична лікарка, зараз дівчинка біжить, от, нарешті вона біжить просто так, на поле. Так, ну, це нонсенс. Так, ну і жовта картка все-таки зрозуміло. Зрозуміло, жовта картка. Ну зараз я думаю, і ноші, бо я так звернував, що і побігли і на перший корт туди під трибуне приміщення стадіону Буковини ноші і футбольного клубу Буковина винесуть, тому що дійсно ноші є, але там доведеться в кабінеті. На швидкій допомозі відправляти його в травму. Може бути. Ну зараз зряду так, і заміна відразу. Ну, ви знаєте, що таке футбол? Замість 15-го, 17-й номер вийшов у нас, замість травмованого Павла Карлова. Це у нас вже 73-я хвилина йде, і вийшов 17-й номер Михайло Юрченко. Справа в тому, що, ви знаєте, от я вже почав говорити цю думку, що таке футбол і спорт, зокрема. Тут дійсно було зіткнення, і тому, якщо там може бути перелом, правда, я дивлюся, напевно, нема. Все ж таки, вже більш-менш нормально себе почуває. Не дотягується до м'яча. От дуже багато браку сьогодні у наших футболістів. Дуже багато. Що там, рука?
Ну, так рукою підіграв Вадим. В принципі, бачить, суддя не дає попередження, то в принципі він зрозумів, що близько до плеча, плечом, так, плечем зіграти, і так м'яч покотився по руці. Тому що якби була рука, то там жовта картка однозначно, якби навмисне рукою. Просто от так от продовжу думку, що стики в футболі бувають різні, буває такий, от на вигляд такий стик, що аж очі мимоволі закриваєш. Браво, Сашко, браво! Але закид нашим футболістам, закид. Ну, там, показує, що небезпечно грав нападник охтирської команди, тому що він бачив, що Чуріло перший біля м'яча, але він теж йшов у стик, так само, як Степанко пішов у стик перед цим. Так от, закінчу думку відносно різних травм. От пригадаємо епізод із Емілєвським, гравцем Київського Динамо, який сам послизнувся, вроді, ну, порушення. Вроді ніякого там страшного нічого не було, руки. А перелом руки. На рівному місці. Пропустив такий важливий матч. І ще пропустить, не дай Бог, там. Так. От. Ну що ж, шановні друзі, 30-та хвилина другого тайму. Буковина Чернівці, яка атакує. Руслан і знову Гунчак пробиває повз ворота. Знову убойна позиція. Ну що ж, є дірки в захисті охтирської команди, і це треба використовувати. На жаль, і в нашій команді з'явилися в захисті дірки оце в останній час. От, і бачите, рахунок 1-1 при повній, беззаперечній перевазі буковинців. Поки що рахунок 1-1. І в нас, ну теж рука, але м'яч у нас. І в нас залишається, ну, 15-17 хвилин, якщо брати разом з доданим часом. А він буде, тому що була травма там? Так, але в даній ситуації все ж таки я б порадив би просто так, сам собі, не команді, а більш уважніше грати в захисті, обов'язково. Тому що я думаю, що оцей монотонний тиск, монотонність тих небезпечних моментів, які ми створюємо, вони повинні дати результат, але ж не пропустити контратаку. Семенюк заморився, один вітає, вітається Семенюк. Керчу може подати, Керчу подає, непогано подача, бороться. Ні, воротар на місці. Доходить до Донця, там Донець був готовий замкнути, не доходить. Там Блажко, я бачу, Валерій Блажко готується у нас вийти на поле. Поки що ця зміна ще не відбувається, але я думаю, що відбудеться під час наступної зупинки гри. Ну що ж, Блажко, напевно, я думаю, поміняє когось із нападників. Все ж таки півзахисники вже міняти там, бо півзахисники повинні відпрацьовувати і в захисті, то не оголювати штили. Тому от я так думаю, кого, може Маковичука Степана тренери поміняють, чи може Донця, ну, чи побачимо, так. А може Семенюка? 15-го номера міняють Олександр Донця. Донця. І замість міняють Донця на вже 77-й хвилині виходить Валерій Блажко. Валерій Блажко, який непогано себе зарекомендував в попередніх виступах за Буковину, коли виходив, прискорював, скажімо так, активізовував дії на флангу і в міжсезоні. В міжсезоні, так, непогано, і в контрольних матчах непогано грав. До речі, про міжсезоні, не знаю, ви говорили чи не говорили, але потрібно про обов'язково перемогу на Кубку, на Кубковій Паторі. Ну, що цікаво, що наша команда поїхала, не дочекавшись, призу, вручення цього призу, тому що раніше ми залишилися турнір, але Буковина перемогла у цьому турнірі. Так що, де грали львів'яни і багато. Можливо, замість Кубку нам достатньо буде перемогти на цю команду влітку на відпочинок в Євпаторії. Дійсно, можливо, такий приз встановити, от, що влітку команда, яка перемагає, вже влітку приїжджає не на тренувальний збір, а на відпочинок. Гравці приїжджають, і причому з дружинами. І з всім штабом клубу. Так. Зараз за Буковою. Ну що ж, все менше і менше часу залишається до завершення матчу. Матчу, в якому Буковина має тотальну перевагу над Охтирським Нафтовиком. І, на жаль, немає поки що переможного результату в цьому поєдинку, на який вона цілком заслуговує. І от бачите, знову контратака Охтирської команди. Степанко! Ну там вже потрібно Степанко розібратися. Розібралися. І Степанко повернувся і відіграв в обороні, ну, тому що могло бути гаряче. Тому що підстрахував, але з іншого боку він трошки і дезорієнтував Чурілова, той дьорнувся виходити, але потім трошки так
Призупинився, ну, слава Богу, розраховуючи на Степанкова. Степанков відпрацював цей епізод і м'яч пішов за лінію, не торкнувшись нашого гравця. Вже вибив Чурілов, Рученко, ну тут Маковичук, дісталося пану зі Степанкову. Ну тут же потрібно зупиняти гру, товариш суддя. Там же було порушення, але м'яч залишився у нашої команди. Порушення проти Степанкова, йому ще зараховують, то порушення то не фіксують. Суддя побачив, що звичайно було порушення, але м'яч у нашої команди, і теж ми його втратили, тому потрібно вже відкладений штраф. Так, можна сусідити, треба сусідити в такій ситуації. Ну, вже минулося, м'яч залишається у Нафтовика. Менше часу у нас до завершення 12,5. Ой-ой, мало, ой-ой, мало. І ви знаєте, от я бачу дещо затища маленьке на футбольному полі, тому що дещо заморилися і наші футболісти. На такому це полі важкому весь час грати на великих швидкостях. Тому будемо сподіватися, що це та аритмія у виконанні нашої команди, тому що потрібно, я думаю, одну-другу атаку таку провести швиденько. Чурілов, браво! Мотуз зараз після цієї зрізки небезпечної. Ну ви знаєте, ще не було мотуза удару, я ще не бачив, до кого відскочив м'яч, а вже б закликав Сашка відмінно зіграти, і він це зробив. Так, розстрілював буквально. Ой-ой-ой, те, що я говорив, що потрібна повна концентрація, тому що, ви знаєте, от все в футболі буває, що часто так пропускається контратак наприкінці матчу. Ну, ні, цього не буде, все буде нормально, хлопці, у нас захисту, це я сам себе заспокоюю, потрібно забити. 10 хвилин основного часу залишається до завершення матчу. 1-1 після гола Степана Маковичука на початку поєдинку. А гол Степанкова ми ще чекаємо. Чекаємо. От добре, щоб я обмовився. Не дотягнувся, він міг забити з лінії. Ну як тепер не згадувати, аж розмахую тут руками, ну як тепер не згадувати оці епізоди, от, і стійка в першому таймі, от, і от подивіться в другому таймі, які можливості. А дивіться, хлопці запресували, запресингували хлопці. Ну так. З Охтирки. Ну досвідчена команда, я скажу, він не прийшов пасти пана Маковичука, але ж була накладка була. Не фіксується порушення. Ну, добре, аут чи штрафний, чи аут однаково, але віддав потрібно супернику. Так, обходить, що? Закидає. Непогане закидання, але м'ячі! Скок незручний, ну, мається на увазі, невдалий для нас. Тому, ну, це Коля там на місці, Гунчак. Що буде робити? Розтягнути треба. Він має сказати своє слово. Ну, от Степанков не відчув тут, потрібно було все не ж таки. Не повірив. Я думаю, от, непогано, ну, хлопці, розіграйте. Удар Марата! І м'яч вилітає на кутовий. Знову втрачена нагода. Ну, хлопці, кутовий стандарт. Наш стандарт, який ми повинні реалізувати, наші козирі, стандарти, де Басов, я дивлюся і за Басовим, Гунчак. Я думаю, це Колі варто піти у штрафний майданчик, він там на підступах до штрафного майданчика. Вимагає заводиться трибуни, публіка, ти, слава Богу, що заводили. Ну і знову не ворота, ні. Басов не мучив, коли що назад. Хоча позиція... На підбиранні, там це Колі, здається, от... Блажко. І штрафний. Куди? Що там? Зіграв, мовляв, Блажко, після того, як впав. Ну, нам далеко було не видно, по падінню таке враження, що все ж таки... Штовхали його, але після того він впав і рукою зачепив м'яч. Що штрафний на наш корт повинен бути, але. В цьому ми не сумніваємося, ось чи не було приводу для призначення штрафного до того, це теж сумніваємо. Ні, так я ж про що говорю. Ну... По тому, як падав наш гравець, здалося, що його штовхали. Керчу невдало відбиває м'яча, і тут ось повернувся Маковичук поборотися за цей м'яч, і проходить лівого флангу. Ой-ой-ой, який розрив у нашої команди, лише 3 гравця в захисті, не можна так залишати, а підбір знову закидає, дивіться. І знову закидає на 19-го номера гостей Олександр Ліщук, і відскок на відскоці. Гунчак зіграв. Степанков не зовсім зручно віддавав. Вибивати теж не потрібно, намагатися розіграти. І закидання на чужу полу. Так, Блажков, біжи! Кажу Блажков, Степанков. Семенюк там хитрив рукою, так.
робив вигляд. Ти подивися, який прес, який прес з боку Охтирської команди. Ну, ой-ой-ой, вчасно, не встиг. Не нахід. Ні, справа в тому, що раніше треба Гучаку було там по центру, положення по здоров'ю, там по центру, ні-ні, я не думаю, що за це треба давати жовту картку, я не думаю, і арбіт теж, так, попереду, тому що там... Здалося мені, що чув Сашко. Він чув, але він так пробував не на гол, а просто так з пересердя, коли він на гол грав, тобто в ворота. За це могли покарати. Але ну, емоції по духу самого епізоду. Не по букві, а по духу самого епізоду. От я відчув, що там не треба жовту картку. Так, так обійшлося. Євген Дейнеко від. Ну от ви знаєте, можна зробити закид. От закид нашій команді не можна робити, тому що вона бореться. Єдиний закид, що ну але це не закид, що не забили. Що не забили, да, скільки багато моментів. А от вболівальникам треба можна зробити закид. От вони якась зараз пауза. Ви знаєте, от щойно там так, покричали, так, покричали трошки. От нема підтримки нашої команди у цю скрутну хвилину. Залишилося. Ну ой-ой-ой, як мало залишилося. Шість хвилин. На жаль. Ну і зараз заміна. Замість 11-го номера, замість 10-го номера виходить 11-й номер на Мало часу залишилося, і ви знаєте, не залишилося ні часу, не залишається, напевно, і сил у наших футболістів на цей останній штурм, на останню таку. Все-таки буде він. Ну, ви розумієте, в чому суть? У тому, що суперник не дозволяє. От суперник, ви бачите, як грамотно гра. От не відійшов захист, а навпаки, пресингує в центрі поля і намагається організувати гострі контратаки. Тобто відсунув. Не дає. Оцей пресинг. Дихати вільно на цьому. Кожному гравцеві. От і саме це, не відтягнувся. Тут нам треба в даній ситуації ну, провести пару таких контратак, ну, навіть контратак, чи атак, які б примусили охтирчан подивуватися. І... Часом вийшов Богдан Єсип, відомий. Богдан Єсип, це легенда охтирського футболу, це однозначно. От, і от бачите, ветерана випускають на останній. Ну. І ви подивіться, знову чотири охтирські футболісти в атаці. Дістає м'яча. В той час, як наших троє залишалось, ну зараз вже відійшли, але Хоплення, сам факт залишав. Рученко на Степанкова, дістає Степанкову. Ну, але стояв. Закидання, і в принципі непогано, треба боротися. От прес, так, ну, на правій фазі, один гравець на правій фазі, бачить, але не точно віддає. Степанков бачив, от якби перекинув, то був би вихід би в штрафному майданчику. Трошки запізно він це зробив. Але потім не докинув. Так би, якби точно, то в принципі, от знову таке це саме закидання на того самого гравця, але там Блажко так активно, який вийшов на заміну. Ну що, свіжий Блажко. Правильно. Ми чекаємо активних дій. Обережно грати. Через це заходу відігратися. Ну от, але точно потрібно. Ой, ну! Шанс для Гунчака! Отже, Русланчику, кращий гравець Буковини, кращий бомбардир Буковини, капітан Буковини Руслан Гунчак. Це для нього шанс, хоча й далекувато, але Руслан вміє. Руслан може забити і власного штрафного майданчику. Ну і зараз готує ретельно Руслан Гунчак м'яч, встановлює. Рученка там показує Керчу, що, мовляв, не слід залишати і тили оголеними, тому що, як показує... А тим часом, я думаю, дикі качки на стадіон пролетіли. Ну, це такий знак, до чого він побачимо. Будемо сподіватися, ну, зараз... Ну, що ж, важко, показує. Стінка. Це треба і стінку пробити, пов стінку пробити, і далеко, ну... Шанс. Рученкові там, ось... Ну, що, пора вже і картку показати за... Цю штовханину. Ну, ви знаєте, один з вирішальних моментів. Матч закінчується. І тому зрозуміло. Ні. Вийшли, нема положення поза грою, здається, що там... Не було положення поза грою. М'яч у нашої команди, м'яч у нашої команди. Ну що ж, потрібно провести повторну атаку. І ще раз скажу, не захоплюватися. От дивлюся, хтось там в захисті залишається.
Степан Кричук налів. Фазі непогано обходить Степан Кричук. Штрафний теж непогано. Це ще краще. Я хочу сказати, що це краще, що штрафний, ніж був у Гончака. Тут уже можна навісити. Басов, ой, ми бачимо, а ну, з повною відповідальністю треба підійти до виконання. Так, Семенюк сьогодні подає і кутові штрафні, тобто можна сказати, він стандартний у нас виконавець, стандартних положень. От, він замість запорізьких подавців. Так, ну, дивимося. Так, Гучак, Басов, пішли в штрафний майданчик. Де Бакричук? Бакричук може головою та перестрибне. Ні! Хто на підбиранні? Вибивають м'яч, ой-ой-ой, не вдалося. Отже, хвилина залишилося основного часу. Дивимося на резервного арбітру, скільки додасть. Ну, невже нічия у поєдинку, в якому ми мусили забивати як мінімум 5 м'ячів. Це не просто слова, це дійсно реальність, тому що які небезпечні моменти, гольові моменти були у нашої команди. Ну, не просто, як часто буває в тому матчі, на пів моменту, а це ж дійсно гольові, 100% гольові. Пролітав м'яч на повз порожні ворота, не дотягувалося, стійка рятувала. І зараз контрвипад, де знову госте. І Артур Карноза, він непогано там проходить. А ви знаєте, я згадую, флангу. От, крім того, що які ми голи не забили, і який прикрий гол. Прикрий гол. Ну, не трудовий. Якби трудовий гол в Хтильців був, то можна було зрозуміти. Але ще зараз небезпечна... треба думати про захист, атака. Про захист! Чурілов на місці, а ледь м'яч не перескочив із рикошета через Чурілова, а там би було, не да. Те слово, нелогічно. Гунчак, молодець, тягне м'яч, дивіться, Нюк. Досвідчений Гунчак, нема Степана Бакричука положення. Кричук падає, Гунчак. От вам і доказ на те, що Бог проти Буковини сьогодні. Футбольний бог! Фантастика за спорт в цьому в'язковому полі. Бог і поле. Ну хоча поле для обох. Степан однаково. Подивитися на арбітра за цей час, поки біг. А немає, не було ж положення, не було. Ой, я не побачив, скільки додав арбітр. Основний час завершився, а зараз постараюся з'ясувати там. Скільки додав? Додав арбітр, скільки, не бачили? І зараз м'яч поки що Ахтирчан. Ну що, всі, увага усіх була прикута до цього епізоду, що ніхто навіть і не дивився на резервного арбітра, скільки ж він там додав. Ну скільки там не було, ну я думаю, хвилини 3, це однозначно. От, ну мало часу, але все ж таки навіть молодець Маковичук виграв. Все рівно навіть ця атака і ці останні хвилини покажуть, ми можемо забивати. От, ну, але щось от по характеру гри, по тому, як не забиваємо, віриться, дуже важко віриться, що нам вдасться таке. Але хочеться! Ну, здорово! Стьопа, віддай же! Не треба трибушити! Віддав, але боротись до кінця! Чисто відібрано! Чи зачепили? Так, Керчу буде подавати, Керчу подає, ну кутиш з моєї правої ноги, краще з лівої, але м'яч підскочив до Керчу, потрібно розвертатися знову туди, на Боковичука, Маковичук набирає хід, боротьба, аут. Керчу за бокової, останні хвилини цієї зустрічі. Маковичук, подача, ну, боротьба, тільки не порушують правила. Молодець, Маковичук, Степанков. Керчу не вдалося пройти. Ну, потрібна подача, кутовий. Ну що, кутовий. Останній шанс, який ми віримо. Маковичук подає. Семенюк, ну що, пішов подавати. Цією командою Буковина, дві команди практично знаходяться в штрафному майданчику. Суперники, подача, знову ротарта. Ну! Буковина останнім шансом скористалася. Ось це
Молодці! Оце емоції! Молодці! Оце емоції! Оце емоції! Степанков! Степанков! Він прошмов за те, що не встигнув той м'яч, коли Семенюками віддавав. Так. Не даремно я мовився, що він заб'є! Забив! Ну, молодці, команда наша! Просто браво! Браво! Керівний склад Буковини, браво! Буковина, та що вийшла в футбольне поле, запасівся команда. Здорово! Оце кінцівка. Це пригадує така. І фактно, вже бувало у нас такі кінцівки. Як з енергетиком, здається, ми 2-1 перемогли. От я один, здається, додатковий час два голи забили. Так, отак. Ну, а зараз обережно. Я думаю, суддя додасть ще часу не фолити. Додасть часу ще більше, ніж він додав до цього. От. Я мовчу! Рукою там підіграв собі. Підіграв, так. Семенюк молодець скидає. Взяти м'яч! Все. Розіграти тихенько, спокійно. Мельник, подалі. Боротьба, аут, наша, от. Завершується четверта додана хвилина тим часом. Заміна у нас. Так, не за заміна. Абсолютно правильно. Маковичук, браво, навіть я аплодую. Тут біля мікрофона Маковичуку. Браво вся команда. Браво. Витягнути такий матч, рахунок. Андрій Даньків виходить. У нас Валерій Чінуш емоції свої висловлює тут поруч. Валерій Миколаївич, паруси. Я вітаю всіх. Все, от бачите, я коротко. Валерій Чінуш, підсумовує. Емоції, у нас їх тут емоції. Андрій Даньків тим часом вийшов на заміну у нас замість Дебют. На останні ці секунди показує щось, так, показує. Так, штрафний. Це ну ще один новачок нашої команди. Ну що ж, я прогнозую, щоб у центральному колі суддя зупинив матч. Так воно є! Віват! Перемога, шановні друзі! Перемогою! Ну, віват! Перемогою всіх! Ви знаєте, тут такі емоції! У нас на віп-трибуні, так, ви знаєте, і вболівальників. Вітають вболівальників, і ми теж вітаємо з перемогою, буквально з такою інфарктною перемогою. Заслужили цілком. Звичайно, заслужили витягнути такі полігни. І колишній губернатор Радії Володимир Куліш, і теперішній Михайло Папієв. І нове керівництво футбольного клубу Буковина, і команда вся. Команда дякує за гру. Вболівальні команді. Браво. Хай вибачають мене мої земляки, охтирчани, але серце моє належить Буковині. Тепер я радію її перемозі. Ну і для вас в ефірі працювали Ігор Мигалотюк, Сергій Батюк, Георгій Мазурашу. Дякуємо вам за увагу, ще раз перемогу і до нових зустрічей на стадіоні Буковина.